Друзі, ми продовжуємо «Файний ранок». Дякуємо, що прокидаєтеся разом з нами. Як ми анонсували на початку нашої програми, що ми поспілкуємося про масштабний велопробіг, який називається «Чумацький шлях», і відбудеться він у Північній Америці. У нас в гостях учасник цього велопробігу, координатор від Західної України Сергій Норт. Ми тебе вітаємо. І на початку нашої розмови думаємо, аби як переглянути, як це було. Того року, так. Які покатушки були того року. Минулого дивимось. Року, так. Просто вирішили зробити тур по Америці. Як в минулому році, ми вирішили проїхати по Європі. 10 тисяч кілометрів, 10 людей, 150 кілометрів в день. І ми це зробили. 10 людей, 10 велосипедів, 16 країн, 11 тисяч кілометрів, 112 міст. Ми зустрілися з десятками тисяч людей, переважно це українці, що проживають в Європі. Зібрали цільової допомоги понад 200 тисяч гривень, розповідали про ситуацію в Україні та війну з перших вуст. У нас у всіх у житті є мета. Ми хочемо бачити Україну великою і процвітаючою країною. Місія нашого велопробігу – сприяти просуванню інноваційних українських проєктів в Америці. 10 тисяч кілометрів, 10 людей, 150 кілометрів в день. У кожному місті, де ми зупинимося, ми будемо розповідати і показувати, презентувати наші українські проєкти. У кожній точці нашого маршруту ми будемо залучати велику кількість ЗМІ, журналістів і блогерів. Місія нашого велопробігу – сприяти просуванню українських інноваційних проєктів в Америці. Ми зустрінемось з українською діаспорою, десятками тисяч людей в США і Канаді. Ми привернемо до себе увагу мільйонів. Ми жива реклама на місцях. Ми вивчимо ринок на предмет зворотнього зв'язку від потенційних клієнтів. Друзі, ми нагадуємо, що у нас у студії координатор проєкту «Чумацький шлях в Америку» Сергій Норт. Сергію, розкажи загалом про мету цього проєкту, про специфіку. Ну, дивіться, мета в загальному дуже глобальна є. Це помимо того, що ми маємо проїхати більше ніж 10 тисяч кілометрів через всю Північну Америку, це Сполучені Штати Америки і Канаду, то ми мусимо кожен день зустрічатися з людьми, американцями і українцями, які там проживають, і розказувати про поточну ситуацію в нашій країні на даний момент. Розказувати, які в нас є переваги, які в Україні, ну, потенціал, який можливий. Uh-huh. Ось також розказувати про війну на Сході. От. І крім тих зустрічей, ми будемо це все відзнімати, монтувати і будемо цю всю інформацію транслювати в Україні. Ось, щоб люди, які живуть тут, могли теж бути, скажімо так, учасниками цього всього, але знаходячись в себе вдома і дивитися на монітор. А це загалом уже домовлено з тими людьми, що ми зустрінемося саме з вами? Чи... Так, в принципі, дуже багато хлопців зробили роботи в тому плані, що вони спілкувалися з українцями, американцями, які там живуть, домовлялися вже про орієнтовичні такі дати, коли ми приїдемо в яке місто. Бо кожен новий день – це якесь інше місто. Тобто, якщо в середньому там будемо більше ніж 100 днів їхати приблизно, то от, рахуйте, то кожен день – це якесь нове місто, і кожен день – це мінімум одна зустріч якась, яка має бути. От. Який графік загалом? І наскільки часу розтягнути на цей... В кінці серпня ми маємо бути в Вашингтоні, якщо все по плану. Щоб це наша така, скажімо так, фініш от столиці. А скільки людей їде? Всього є 12 людей, але крутити педалі будуть 10. Тобто є ще два водія. Так, через те, що ви уявіть, 10 людей, це треба. Ну, ми ж не завжди будемо десь ночувати там в когось в гостях чи десь в умовах таких комфортних. Треба палатки, карімати, спальники, одяг, якісь зміни, через те, що ми ж не буде там нічого такого фактично, окрім їжі. Можливо, також техніка, якщо щось станеться з велосипедом, або його так, полагодити. Обов'язково. Це дуже великий заїзд, і просто-напросто поломки завжди можуть бути. Це треба запчастини запасні брати, так, і всі інструменти для ремонту, по-любому. Розумієте, це дуже велика вага, і на своєму горбу то того не питаєш, тому треба цей машину супроводити. Там якраз і до водія, який буде все потім мінятися. Як загалом готуєшся до, ну, готувався, бо це, я так розумію, 15 травня? Так, ну, дивіться, в принципі, якогось такого особливого нічого нема. Просто треба крутити педалі. Так, треба крутити педалі багато.
Чим побільше, тим краще. Ну, на Пасху, наприклад, коли ці були там три дня вихідних, то я собі так склав такий маршрут, знаєте, щоб... Хтось їв, а хтось Так, я собі так продумав свій маршрут, що я виїхав з Тернополя, там моє село, типу, 150 кілометрів Тернополя. Я по дорозі до свого села заїхав через Теребовлю, Чортків, Джуринський водоспад, зробив такий великий крюк, потім заїхав в своє село. О, там трошки вгостював і далі поїхав в Чернівецьку, Хмельницьку. Наївся Пасхою, так. Поївся. А на якій хвилині, на якому часі вже починає бути важко? Знаєте, то так важко сказати. Це все залежить від дуже багато різних факторів. Угу. Наприклад, коли, ну, я собі ще минулого осені в Румунії їздив велосипедом. І коли вже я вертався, наприклад, з Румунії, Тернополь, перетнув кордон, там десь година шоста перетнув, десь година дев'ята доїжджав до Чернівців. О, тоді мені вже було важко, тоді цукор, ну, глюкоза в крові падає, такий стоїш виснажений. Так. Тобто дуже все багато залежить від стану, яка дорога, які велосипеди, як це їхати. Але в Америці краща дорога, так що буде легше їхати, велосипеди будуть шосейні, так що, в принципі, крутити подалі буде нормально. Ну, але часто буває, що погодні умови, чи то сонце, чи то дощ, як тоді буде? А як буде? Треба крутити деталі далі, розвіяти є графік, якщо там буде якийсь дощ, то ми, ну, не можемо якось переривати через кітовість. Ну, хіба ж, як, знаєте, торнадо, як буде щось думати. Там таке можливо. Можливо, так. Або, ну, а так то треба працювати і не зважати на якісь такі погодні умови. Хто ще візьме участь разом з тобою? Дивіться, переважно всі учасники, оці, ну, які крутять педалі, ну, і водії, то вони всі є з Києва. Тільки один чоловік цього з Херсону. І все, інші, ну, ну, і ти з Київська. Я з Тернополя, так що так, так воно сталося. А мені, як любитель цієї поїсти, що ви з собою будете брати в дорогу мені, їсти? Ну, знаєте, от, з їжею трохи проблеми. Наприклад, хлопці минулого року, вони їхали в Європу, то вони мали, вони бусик запакували 400 кг харчів з України. От, і було нормально. А отут, знаєте, ну, ми не можемо якісь харчі через, через океан передати це і туди. І треба буде вже з харчами по ходу діла там розбиратися. От, ну, не знаю, надіюсь, там в них нормальна їжа. Ти сказав, що ви будете в кожному місті зустрічатися, зупинятися. Можливо, будуть якісь безпосередні ще зустрічі, там, не знаю, в бібліотеках, якихось клубах, де ви будете розповідати про Україну. Бо вона все ж таки має оцей велопробіг, це ніби як пригорнення уваги до вас, але в більшості ви хочете розповідати про Україну. І що саме будете про Україну розповідати? Ну, от загалом. Ну, ми будемо в першу чергу акцентувати увагу на якихось таких ноу-хау, українських якихось таких проєктах, які розвиваються. І просто-напросто, щоб, ну, дати їм життя, потрібно трошки помогти. От. І про них будемо розказати. До речі, у нас є такий учасник велопробігу Валерій Горбатов. То він цей розробив і створив велосипед з дерев'яною рамою, тобто повністю Wood Rover називається. От, він, ну, своїми руками зробив, ну, от, як в велосипеді, звичайно, там алюмінієм, металево чи карбоново, а то все він з дерева сам зробив. От такий цікавий проєкт, у нього є, про нього теж буду в тому числі розказувати. А загалом на яких велосипедах їдуть? Які це фірми? Чи це якісь круті? Ні, це не є. Ну, Україна! Та ні, ну не вже так. Це є шосейні велосипеди, але вони не є якісь суперкруті. Це, знаєте, це не такі, які приймають якихось таких спортивних змаганнях. Це, скажімо, такого середнього класу шосейні велосипеди є. От. Але, скажімо вам таке, ну, це не обов'язково треба їхати на якомусь суперкрутому ровері, щоб проїхати якусь велику відстань. Головне – мати бажання і, ну, і працювати, не зупинятися. От. Ну, якщо дуже хотіти, можна і на Україні в Росії приїхати, це таке діло. От. Так що кажу, переважно фірма Комачі. Треба мати якийсь досвід, щоб от вирушати. Ну, такий в тебе попередній досвід. Ти згадував за Чернівці, за Румунію. Ну, можливо, зараз хтось з глядачів захоче приєднатися до вас. Якщо ви маєте візу і запрошення в Штати, то трошки вже пізнувати, якщо чесно, бо через те, що ми вже канадську візу повідкривали, зараз ми вже всі подали документи, маємо запрошення, то все. І ближчим часом будемо в посольстві американському. А, до речі, американці нормально поставились до вашої акції, да, і стосовно так, в принципі... Не казали, та які знову ж таки заробітчани, які хочуть там нелегалами залишитись? Ні, це, ну, розумієте, в чому все суть? Якби ми, наприклад, ну, просто так збухти барахти захотіли зробити цей пробіг, то може і так, але хлопці, Костянтин Самчук, головний організатор, то він вже перший його...
ну, скажімо, така перша акція була, це схід і захід, 2000 кілометрів вони їхали по Україні від самої західної точки до самої східної. Ось і наступна акція, це було минулого літа, коли вони зробили 16 країн Європи. Промотали педалі 11 тисяч кілометрів приїхали. Ну, тобто вони вже є, скажімо, ім'я. Розумієте, коли вже маєте якесь ім'я і починаєте робити якось, то до тебе вже не так дивляться так. Хто ти такий? Тому вся справа. Що морально найбільш важко в цьому? Яка моральна? Треба ж морально підготуватися. Насправді, то розумієте, моральна підготовка вона ще починається на організаційному етапі. То все через те, що... Тут нема такого, що ми так просто зібралися, взяли і поїхали. Розумієте, це треба зробити надзвичайно великий пласт такої організаційної роботи перед тим всім. Ось, і щоб її зробити, це треба дуже багато сил потратити. Через те, що, по-перше, треба знайти спонсорів, якісь кошти, треба техніку знайти. От машина супроводу, ну це бусик, ми його там купляємо, він коштує більше ніж 4 тисячі доларів. Розумієте, і треба ті гроші десь знайти. Ось. Не будете, як в фільмі «Брат 2», де купив машину і проїхав 100 кілометрів і взагалі? Дивіться, розумієте, це російське кіно, давайте не будемо брати щось гірше за приклад, давайте будемо щось краще. Я безумовно що жартую. Розкажи загалом, чи будуть, ну, в нас, наприклад, безпосередньо, Мирослава, тому що Мирослава вже за тебе перепитувала, усіх глядачів, глядачок, слідкувати за тим, де ви перетинаєтесь, будете якось це знімкувати? Так, от моя специфіка, чим кожен велосипед, ну, кожен учасник велопробігу, як вам казав, на організаційних моментах до поїздки він має свою роботу. І коли в поїздці ми їдемо, кожен теж має свою роботу. Я буду відповідати за зйомку. От нам ці офіційні представники фірми GoPro видали дві камери, GoPro 6. От я свою беру ще камеру. Ось, потім буде ще Сергій Котик. То це також займатися операторським. Ну, нас двоє, виходить. Ми знімаємо то все. Будемо робити первинний монтаж і викладати це все в інтернет. Так, от, якраз хотів сказати, якраз ще є нюанс, розумієте, нам, ну, не вистачає ще одного ноутбука якогось. Ну, до 15 травня ще є час, тому що... Так, дуже не вистачає через те, що треба це все відзняти і треба якось змонтувати, поки воно все гаряче. Ну, хтось подивиться наш ефір і ще долучиться. Я був би дуже радий, якби хтось позичив на 3 місяці ноутбук. Я там обіцяю, що буду з нього пилинки здувати, але що... Сергій, ми тобі дуже дякуємо, що ти до нас завітав за ноутбук. Не знаю, він стоїть на столі, можемо потім поговорити. Ми тобі дуже дякуємо, ми будемо слідкувати, безумовно, за тобою і чекаємо тебе. Беремо зараз тебе слово за те, що ти в серпні, коли повернешся назад в Україну, ти прийдеш в «Файний ранок» і розповісти про цю поїздку. А ми продовжуємо «Файний ранок» і продовжуємо мандрувати. Так, не так далеко, не у Північну Америку, всього-навсього в Бережани, але Бережани – це місто обласного значення, таке теж має свою родзинку, тому давайте подивимось, перевіримо разом з нами.